заступник начальника управління цивільного захисту головного управління ДСНС України в місті Києві Ставолос Олег Анатолійович. Олег Анатолійович, чи відомі вам, власне, ДСНС такі випадки, як трапилися у Львові, у Києві? Ну, про випадок у Львові ми чули. В Києві головне управління робить всі заходи для того, щоб такого в Києві не трапилось. Зокрема, спочатку відкриття 5 ярмарок, які були організовані Київською міською державною адміністрацією, щоденно представники головного управління 3-4 рази на добу обходять ці малі архітектурні форми, дивляться, що в них знаходиться. Якщо виявляють газові балони, вони просять власників їх прибрати. Якщо власники не реагують, то інформація зразу ж передається до Київської міської державної адміністрації для вжиття заходів. Зокрема, дане питання стоїть на контролі у першого заступника голови КМДА. Чи мають самі організатори ярмарок якось контролювати процес, аби не було цих балонів? Це питання ми піднімали в Київській міської державної адміністрації. Було вирішено, якщо власники таких латків не будуть реагувати, з ними буде розірваний договір оренди і їм заборонять торгувати на ярмарках. Що ж до конкретно продавців, які вже зіштовхнулися з такою ситуацією, коли можуть вже загорітися і не балони, можуть загорітися електричні прибори? Так, ми коли обходимо латки, ми на це звертаємо увагу. Так, ви праві, по-перше, це електричне обладнання, яке потрібно монтуватися з відповідними вимогами та правилами. Ну і також газові балони, не захаращувати біля латок місцину, якщо щоб не потрапив якийсь окурок і не сталося пожежі. На це ми звертаємо увагу.